З 8:30 в обласному центрі служби крові триває акція до Всесвітнього дня донора. Охочих здати кров – черга. Олександр Васильєв – боєць добровольчого медичного батальйону «Госпітальєра» з Києва. У Тернополі проходить підвищення кваліфікації. Розповідає, найбільше кров потрібна бійцям у стабілізаційних пунктах на передовій. Якщо ми привозимо стабільного пораненого, то це втрата крові мінімум літр. Тобто це дві порції донорської крові, 2,5. Якщо травматичні ампутації, то мінно-вибухові травми, то це дуже багато крові. Ну, навіть не літрами і не тонами. Лариса Будень – мама бійця ЗСУ. Каже, сьогодні здає кров вперше. Зробити це її надихнули військові. Кров здаю перший раз, тому що прочитала оголошення в засобах масової інформації, що є нагальна потреба для крові для воїнів ЗСУ. Так як в мене син зараз служить в Збройних силах України і приймає участь в звільненні Донецької області від загарбників, то бажання здати кров в мене було більш ніж достатньо. Так як зараз вже почався контрнаступ і, відповідно, напевно, багато є хлопців поранених, і тому, напевно, всім потрібно долучатися, хто чим може допомогти, і закликаю всіх знайомих також прийти і здати кров або робити те, що можуть зробити, щоб ми швидше звільнили нашу державу від окупантів. Загалом під час сьогоднішньої акції кров здали 100 донорів, розповідає виконувач обов'язків гендиректора обласного центру служби крові Петро Лучанко. Каже, такої кількості донорів, як під час повномасштабної війни, не бачив за 35 років роботи. Нас, крім хворих, людей, які потребують перинатальні центри, обласні лікувальні заклади, є ще потреба для Збройних сил України. І тому вона є постійна, бо вони приїжджають сюди, привозять цих ранених солдатів, які захищають Україну. Потреба є проблематична, деколи виникає, коли є, скажімо, четверта мінус, там, третя мінус, рідкісні групи крові. У нас є база даних, і ми таких людей час від часу викликаємо. Але на сьогоднішній день ми цілком забезпечені всіма групами крові. Донорську кров передають до медзакладів. Такий вигляд має банк крові у другій міській лікарні. Ми беремо в банк крові тільки плюсову групу, резус плюс. Резус мінус, то ми вже тоді замовляємо, якщо, наприклад, нам приходить заявка з відділу, і ми тоді замовляємо в станції переливання. Замовляти кров третьої групи з резусом мінус довелося для 69-річної тернополянки Лесі Чопик, каже виконувач обов'язків завідувача терапевтичного відділу лікарні Богдан Депутат. Розповідає, аби стабілізувати її стан, спричинений анемією, довелося двічі переливати кров. Поступила скаргами на виражену загальну слабість, задишку спокою, що не могла навіть самостійно пересуватися. Після проведення ендоскопії ми виявили, що в неї є велика виразка пілоричного відділу шлунку розміром 1,6-1,8, яка, ну, скоріше всього, що раніше підкровлювала, в зв'язку з чим такий гемоглобін низький. Після переливання крові жінка почувається краще. Зараз її лікують виразку. Каже, вдячна донорці, яка врятувала її життя. Я дуже вдячна, що в нас є донорство, нашим донорам, за те, що вони так допомагають нам практично з того світу витягнути. Діана Качуровська, Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.